Віктор говорить, через низьку пенсію немає змоги сплачувати за комунальні послуги. 50 років відпрацював, 3 тисячі отримую. Як? Я плачу десь 3 тисячі чи 4 тисячі, розумієте, який? Як? Якщо людина 3 тисячі отримує, так він за комунальні тільки плати, і все. Чому люди 2-3 тисячі отримують? Це за комунальні тільки платити треба, а за жратву, а за одежу. Тетяна каже, за комунальні послуги повинні сплачувати всі, навіть ті, хто виїхав за кордон. Якщо я це роблю, чому інші не можуть робити? Нам давали пенсію все время. Якщо у вас поступають гроші на карточку, тратьте їх соразмірено зі своїми. Ведь раніше була реструктуризація цих боргів. І зараз можна так зробити. Ви ж не в пустині живете. За словами начальниці абонентського відділу комунального підприємства «Миколаївводоканал» Наталі Боровик, люди заборгували підприємству 240 мільйонів гривень. Жінка говорить, виконавчі листи можуть створюватися тим споживачам, які не виходять на зв'язок та мають борг понад 1000 гривень. Абоненти сплачують, але повільно. І дуже багато заборгували абоненти саме до війни. Ми пропонуємо, по-перше, прийти і укласти договори реструктуризації, якщо немає можливості одночасно заплатити всю заборгованість. Якщо є така можливість, то, будь ласка, нехай сплачують. Начальник юридичного відділу «Миколаївводоканалу» Віталій Потапов розповідає, блокування карток відбувається за рішенням Державної виконавчої служби після подання виконавчих листів. Щодо виконавчих проваджень, на сьогодення їх трохи більше 3000. Це ті, які знаходяться на виконанні в Державній виконавчій службі. По грошах це орієнтовно 25 мільйонів гривень. Зараз в провадженні, в судових провадженнях, тобто ще немає рішень, подано до суду, але немає ще рішень суду щодо стягнення заборгованості, орієнтовно до 2000 заяв чи матеріалів щодо стягнення з людей, з населення цієї заборгованості. В грошах це близько 20-22 мільйонів. Підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» люди не сплатили понад 259 мільйонів гривень, говорить начальник відділу по роботі із заборгованістю Роман Кудрявцев. За його словами, борг за опалювальний сезон 2023-2024 років становить приблизно 109 мільйонів гривень. У 2023 році представники підприємства заблокували 1500 банківських рахунків, розповідає чоловік. За 2024 рік у нас на сьогодні відкрито 943 виконавчих провадження. По всім виконавчим провадженням винесено відповідну постанову, де є арешт рухомого майна, нерухомого майна, всіх рахунків, карт і так далі. У статті 257 Цивільного кодексу України йдеться, представники комунальних підприємств мають право подавати позов після 3 років несплати за надані послуги. За словами юриста Дмитра Слободянюка, арешт на банківські рахунки може накладатися у 2 способи – за судовим наказом або виконавчим листом на підставі рішення суду. На даний момент ця система і взаємодія з банками, вона є автоматизованими, тобто коли виконавець відкриває виконавче провадження, він бачить всі банківські рахунки, які є у боржника, і він може в електронному варіанті надіслати відповідне повідомлення до банку, і банк вже блокує відповідні рахунки. Даний інструмент є досить ефективним, тому що якщо дійсно боржник ухиляється ніяким чином на нього не впливати, то коли відбувається блокування цих карткових рахунків, то він хоча б намагається спробувати врегулювати цю ситуацію. Дмитро Слободянюк розповідає, у 2024 році побільшало випадків несплати за комунальні послуги. Причини – виїзд людей з міста та нарахування грошей за середніми показниками. У випадку непогодження із судовим наказом можна подати заяву до суду та спробувати оскаржити рішення, говорить юрист. Юлія Голокос, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.